перші дні оцього неподобства люди, ну, хто наляканий, хто дуже стурбований, в перші дні з продуктами було не дуже у нас. І я дивлюся, що люди бігають, і якщо це вся стурбованість переросте, може, і в паніку, на що це? Ну, люди як люди, вони бачать, що щось не те, щось відбувається негарне, а в мене є віра. Віра в Україну. І тому я вирішив, що треба щось зробити. Тому я вирішив так. Грати гімн. От як зараз, там щось воно там завило, десь бабахало. Нічого, я виходжу і граю. Воно бабахає, я граю. Вже традиційно о 12-й гімн чують сусіди Сергія. Після обіду чоловік грає в центрі міста для перехожих. Мене сприймають просто як музиканти, котрий вийшов заробити. Я розумію, що вони мені дякують, і деякі дякують із грошима. Ну, за звичкою просто, що людина вийшла. От. Але я відмовляюся і кажу, якщо у вас є якісь грошенята, ідіть в Красний Хрест, говорю адресу, і туди віддайте. А я, ну, може це так різко прозвучить, я гімном не торгую. Дуже би хотів, щоб професійні саксофоністи робили це. І не обов'язково в центрі, як це я роблю, а десь в інших районах, в спальних районах, просто посеред дворів. Професійний гітарист для виконання гімну обрав саксофон. Він співає. Гітара все ж таки, ну, трошки не так, а саксофон він співає. І досить гучно звучить. Я відчуваю, як лунає де. Чоловіку 68 років. Говорить, на фронті вже тільки заважатиме, а в тилу може підтримати бойовий дух миколаївців. Я бачу, що це людям подобається. Дякують. Деякі просто біжать, але десь на підсвідомості вони чують. І я думаю, що якщо так буде, то і ті, хто нас боронить, вони теж будуть відчувати, щоб знали, що у них є тил. Грати на саксофоні чоловік почав 8 років тому. Каже, вчився сам. Саксофон в мене – це хобі. І я захопився їм, тому що все життя цікавився джазом, роком, гарними зразками. І саксофон якось мене підкинуло, і я вирішив взяти саксофон в руки і навчатися, бо блюзи дуже люблю. І це відбулося в 60 років. Перше я взяв саксофон в 60 років і почав самотужки опановувати. Знайшов якісь там вправи, підручники по саксофону і почав прислухатися, бо якщо я знайома з музикою, то я ж відчуваю, як воно виходить. Сергій – корінний миколаївець. Музикою почав займатися ще хлопчиком, коли йому було 12. Навчався в музичній школі, грав на класичній гітарі. Потім в тій же школі і викладав. Ще працюючи, в 60 створив разом з учнями джазовий ансамбль. Ми виступили на 3-му всеукраїнському конкурсі молодих виконавців. І я, не дивлячись на те, що я, ну, аматор, і там журі такі круті були музиканти, і піаністи, і бас-гітарист відомий, і саксофоніст такі, але я так добрався сміливості і зі своїми дітьми вийшов. І ми там грали рок-н-рол, туті-фруті. В мене була солістка, яка співала туті-фруті, а я на саксофоні підігрував. Було соромно, але я старався. І ми стали лауреатами. Ансамбль «Генезіс». І в перемозі України чоловік не сумнівається. Навіть не треба бути жінкою, щоб зрозуміти, що це народити дитину десь в підвалі або бомбосховищі, або в кращому випадку в метро. Що це таке? Під обстрілом. І ця дитина, яка народиться, вона має, коли буде рости і вирости, має бачити світло, красу, любов. І немає такого бути, щоб її хтось вбив чи зґвалтував, як якась мерзота з дрімочого лісу. Тобто Україна навіть не має права програти.
Україна тільки має перемогти. Вікторія Андрушків, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.